Державні закупівлі в Міністерстві оборони – це один з ключових елементів нашої політики по економії бюджетних коштів. Міністерство оборони перейшло одно з перших на електронні закупівлі, але зараз, після прийняття і підписання нового закону України про державні закупівлі, всі повинні перейти на систему ProZorro. Нагадаю, що вона йде двома блоками. Останнє запровадження системи ProZorro електронних торгів для всіх суб'єктів буде з 1 серпня. Максим, з 1 серпня там визначено, правильно? З 1 квітня для центральних органів влади і великих держпідприємств це приблизно 50% закупівель і 50% закупівель місцеві органи влади і маленькі підприємства з 1 серпня. Максим, я хотів би вам особисто подякувати і вашому колективу за те, що ви взялись за це і нам вдалося, в тому числі через політичну дискусію в парламенті, протягнути цей закон, який рік практично дуже важко проходив стінами парламенту, але я добре пригадую, як ми його в ніч голосування по бюджету приймали, і профільний комітет швиденько зібрався, і ми таки цей закон прийняли. Ви чудово усвідомлюєте краще від мене про те, що система зараз вся буде на рогах стоять, тільки щоб не запустити електронні торги. От вони будуть розказувати, що хочеш. Там вони неправильно під'єднались, там у них не працює інтерфейс. Тобто будуть дурити з однією метою, щоб далі залишився старий порядок. Я вас що прошу? От станьте з того боку, ви зрозуміли, не з нормального боку, а з того боку, нормальних таких старих корумпованих постачальників, і скажіть для себе, знайдіть відповідь, де вони будуть знаходити дирки, щоб обійти систему електронних закупівель. Це ж не тільки мова йде про економію бюджетних коштів. Розумієте, що коли ми розрушили стару корупційну схему, коли одні й ті самі постачальники постачали на найбільші державні компанії, ми дали можливість малому і середньому бізнесу доступу до постачання товарів, робіт і послуг на державні компанії. Тобто розрушена монополія дає можливість розвиватися малому і середньому підприємництву. І те, що відбулося в Міністерстві оборони, я пригадую, що у нас 4 фірми років 10, напевно, поставляли продукти харчування і розповідали про те, що неможливо замінити цих 4 фірми, тільки у них є досвід. Виявляється, у компанії «Метро» теж є досвід і дешевше, і якісніше, і краще.